Останній пленарний тиждень восьмої сесії, можу сказати, що ці 6 місяців були для українського парламенту напруженими, але продуктивними. І якби хтось не пророкував політичні кризи чи позачергові вибори, парламент працює і приймає такі важливі закони. Ми продовжимо курс небувалих позитивних перетворень в країні. Найголовніше, ми ухвалили важливі безпекові закони. Закон про тимчасово окуповані території. Він визнає дату початку збройної агресії Росії, факт окупації Криму і Донбасу, а відтак передбачає політичну і матеріальну відповідальність Москви за злочини проти України та українців. На цій сесії ухвалено закон про національну безпеку. Ми ще раз підтвердили перед нашими західними партнерами, що неухильно виконуємо свої домовленості з НАТО. Наше прагнення набути членство в Альянсі підсилюється конкретними справами. Україна прагне в НАТО. Народний фронт закликає президента триматися цього курсу і оголосити про такі наміри України на саміті НАТО. Цей курс не має альтернативи.